У базі даних системи «Гарпун» номери викрадених автомобілів з усієї України. У Миколаєві вже є перші результати. За два тижні роботи даної підсистеми вже є позитивні досягнення, а саме затримано три автомобілі, які перебували у розшуку. Дані транспортні засоби перебували у розшуку за територіальними підрозділами головних управлінь у Київській області, Кіровоградській, а також Вінницькій області. Ініціаторів розшуку даних транспортних засобів повідомлено, наразі тривають слідчі дії. Відеоспостереження ведеться у реальному часі, тому коли система виявляє збіг номерного знаку автомобіля, який рухається, з тим номером, що є у базі, одразу передає орієнтир патрульним. Патрульні, в свою чергу, на планшеті бачать інформацію з позначкою «Гарпун». В першу чергу вільний наряд або наряд, якому прийшло завдання, повинен виявити даний автомобіль, затримати його, та на місце викликається слідчо-оперативна група для подальшого з'ясування всіх обставин. Обставини можуть бути різними. Авто могли викрасти, або на ньому може бути арешт, накладений Державною виконавчою службою. На місце події направляється слідчо-оперативна група відповідного територіального підрозділу, де вже на місці проводяться невідкладні слідчо-оперативні дії, а також відбувається вилучення даного транспортного засобу. Після чого інформується ініціатор розшуку. Наприклад, якщо це територіальні підрозділи інших головних управлінь. «Гарпун» працює через камери, встановлені в рамках міської програми «Безпечне місто». Для ідентифікації номерних знаків використовують спеціальні системи та алгоритми. Закордонні номери також зчитуються. Один з розробників програми «Безпечне місто» Євген Богаченко розповідає, як в Миколаєві ущільнюватимуть систему відеоспостереження за автомобілями у розшуку. В планах, звісно, знову ж таки та інформація, про яку я говорив. Всі в'їзди, є якісь бокові дороги, які дозволяють обійти. Тому ми спеціально не афішуємо точні місця камер, які працюють в режимі розпізнання номерів. Звісно, камерами, які будуть розпізнавати номери. Плануємо насичувати центр міста, тобто і околиці. Тому що чим більше покриття, тим більший шанс отримати максимально швидкий ефект. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.